чому візьму до розгляду енергетичний сектор України, то, безперечно, можна назвати принаймні дві події, які я вважаю такими знаковими. Перша – це початок реальної диверсифікації постачання газу в Україну через реверс, режим віртуального реверсу. Хоча це було розпочато в листопаді 2012 року, але, власне кажучи, вже більш масштабні постачання із додаткового напрямку угорського розпочалися саме у 2013 році. І це був якби вже закріплена тенденція року 2012-го, яка достатньо успішно розвивалась протягом року 2013-го. Хоча не відбувся словацький прорив, але тим не менше була зроблена серйозна робота по тому, щоб розблокувати словацький напрямок. Тому реверс – це був один із знакових моментів року 2013-го. Другий знаковий момент, а можливо він і перший, це те, що пов'язано із підписанням угоди про розподіл продукції між компанією Shell і урядом України в січні 2013 року. І це була, по суті, перша масштабна серйозна угода, де партнером України виступає одна із провідних світових компаній з відповідним технологічним, інвестиційним потенціалом, з відповідним досвідом. І цим самим відкривається якби нова перспектива по, якщо можна так сказати, поверненню Україні статусу газовидобувної держави, який вона мала в середні 70-х років, коли видобувалось 68,5 мільярдів кубічних метрів газу на рік в 75-му році. І з прицілом десь на рік 2030 такий обсяг міг би бути забезпечений у випадку успішної реалізації проєктів, пов'язаних з розробкою нетрадиційного газу. Ну і відповідно, якби в подальшому відбулось підписання, хоча і з певними труднощами, аналогічної угоди чи схожої угоди між урядом України і компанією «Шеврон» щодо розробки покладів сланцевого газу на заході України «Олеська площа». Тому другий знаковий момент – це те, що пов'язано із створенням умов для розширення власного газовидобутку, газовидобутку на території України. І логічно, що також цей напрямок поповнився в подальшому, хоча і в інший спосіб утвореному консорціумі і підписаному договорі, також на умовах УРП з групою компаній в складі італійської ENI, французької Electricité de France і наших українських компаній щодо розробки шельфу Чорного моря. Ну, на жаль, не увінчався поки що підписанням проєкт Скіфської, розробки Скіфської площі, але тут теж якби зроблений був достатньо серйозний обсяг робіт, і думаю, що вже в році 2014-му воно дійде якогось логічного фіналу. Тому, якщо взяти в цілому, то можна сказати, що Україна в 2013 році зробила таких два серйозних знакових, зрушень в тому, що стосується диверсифікації постачання газу, що дозволило вже от в режимі онлайн диверсифікувати трохи постачання. І друге – це створити такий собі підмурок на майбутнє розширення, збільшення видобувного потенціалу. Але кінець листопада 2014 року, грудень 2014 року, по суті, якби привели країну до стану, який можна було б назвати, якщо брати до уваги енергетичний сектор,
енергозлам, енергоперелом. Тому що практично все те, що було напрацьовано, не тільки впродовж там, останніх років, не тільки зусиллями цього уряду, але багато в чому і попередніми урядами впродовж багатьох років, все практично поставлено під великий знак питання в тому в енергетичному секторі. Тому що, по суті, із-за відмови підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, із-за поки що не до кінця зрозумілих московських домовленостей 17 грудня, Україна як держава, як перспективна країна для реалізації низки енергетичних проєктів транснаціонального характеру, перетворилась, по суті, в сіру зону. Зону високого ризику для реалізації серйозних масштабних проєктів. Україна втратила довіру інвесторів. Практично всі ті напрацювання, які були зроблені і останнім часом, і до цього, потрапляють в зону сумнівів з боку партнерів України. Навіть гучно розрекламовані проекти будівництва заводів з виробництва синтез-газу, використовуючи вітчизняне вугілля, тепер, власне кажучи, потрапляють під знак питання, оскільки домовленості, які були намічені в Москві, в тому числі і по лінії там «Газпром-Нафтогаз», вони якби не залишать ніші для ось цих додаткових обсягів синтез-газу, які мали б з'явитися. Оскільки ми бачимо, що процеси, які починають розвиватися, вони йдуть зовсім не в напрямку подальшого удосконалення там, і розвитку заходів, пов'язаних з енергоефективністю, енергозаощадливістю, а навпаки. Якщо нам почнуть формувати газовий баланс з вулиці Намьоткіна в Москві, то, власне кажучи, нескладно здогадатися, що це буде штучне надування нашої газової бульки, тому що «Газпрому» потрібно робити свій бізнес. Чим більше продаєш газу, тим кращий бізнес. Та от. А тим більше, коли мова йде про газ за більш дешевою ціною. Тому, відповідно, якби генеральний вектор, який домінував впродовж навіть не останніх років, а, по суті, починаючи так рельєфно з 97-98 року, вектор європейської інтеграції, тобто вектор такого енергоінтеграційного напрямку, енергозаощадливого, енергозберігаючого, енергоефективного, він практично зараз як флюгер повертається абсолютно до напрямку, який можна було б назвати енергомарнотратство. Ну і таким чином всі ті досягнення, які були зроблені в 2013 році і перед цим, виявляються, по суті, як мінімум під знаком запитання, а якщо угоди, московські домовленості будуть матеріалізовані, то практично ми повернемося в період 90-х років. Будемо відкинуті назад, і практично можна сказати, що мова йде про втрату енергетичного суверенітету, а відповідно економічного і потім політичного. Складно говорити про підйом, тому що, власне, якщо ми візьмемо економіку в цілому, ми знаємо, що вона енергозатратна і газомістка. І, звичайно, що високий рівень ціни на газ, він не стимулював виробництво саме в газомістких секторах економіки, перш за все в хімічній промисловості. Також і для металургії ця ціна була достатньо проблемною, хоча питома вага ціни газу в кінцевій ціні металургійної продукції не така висока, там порядка 7%. Але металургійна кон'юнктура на зовнішніх ринках на сьогодні, в 2013 році, не була такою сприятливою, як, скажімо, там, в середині минулого десятиліття.
Тому, в принципі, якщо ми ведемо мову про енергетичні сектори енергетики, то, власне кажучи, якийсь успішний сектор важко виділити. Ми поглянемо по стану фінансовому основних монополістів – «Енергоатом», НАК «Нафтогаз України», Національна енергокомпанія України, там те, що від неї там залишилось, то ми скрізь бачимо, що борги зростають, вони, як правило, всі збиткові, балансують на, так мовити, передбанкрутному стані. І це, в принципі, оце є, на жаль, основний результат політики покращення вже сьогодні для промисловості. Ну, я відзначив, що якби самий проблемний сектор для української економіки, економіки в цілому, навіть енергетики, це був і лишається газовий сектор, це Ахіллесова п'ята. І якби зрушення тут певні відбулись і по зменшенню споживання газу. Хоча урядовці часто перебільшують цифри зменшення споживання, але тим не менше це відбулось. І по диверсифікації постачань. Але знову ж таки, розвитку це не набуло, тому що відбулось просто певне, необґрунтоване з економічної точки зору, політичне рішення по розвороту на 180 градусів. В результаті, якби, ті досягнення, які могли би бути, ну, не в цьому 2013 році, звичайно, а десь в наступному році, вони перейшли вже в віртуальний вимір, їх не буде. Що ж стосується, чи міг уряд проводити іншу політику? Так, міг, але тоді треба повернутися в 2010 рік, коли підписувались харківські домовленості. І коли відмову від плану дій щодо членства в НАТО і позаблоковий статус можна було, так мовити, сторгувати більш вигідно, ніж це було зроблено, і в той спосіб, який це було зроблено. І не просто, так би мовити, за так пролонгувати перебування Чорноморського флоту до 2042 року, там за достатньо химерну так звану знижку в $100, а провести зовсім іншу лінію, інші підходи, тоді можна було вирішити питання перегляду контракту 2009 року, обох контрактів, транзитного і купівлі-продажу. Цього не було зроблено. Тому те, що відбулося в 2014 році, це логічний наслідок того, що було в Харкові зроблено 21 квітня 2010 року. А те, що відбулося 17 грудня 2013 року в Москві, я би назвав умовно «Харківські граблі 2». Тому от ми і маємо, замість того, щоб говорити про досягнення року 2013-го, наприкінці цього року, по суті, якби все перекреслено, нема про що говорити. Навіть ті здобутки, які були зроблені, вони перекреслюються тим статусом, який є на сьогодні. І залишається лише певний обережний оптимізм щодо перспективи газовидобувних проєктів, про які я говорив. Ми в центрі, власне кажучи, працювали і навіть запропонували таку собі візію, таке бачення метанового поясу Європи, який могли би утворити Україна і Польща по мірі розвитку таких проєктів. Але знову-таки все це зараз переходить до певної міри віртуальний вимір. Хоча зрозуміло, що там іще далеко до ясності щодо наявності комерційно-видобувних запасів. Але якщо подальший розвиток політичного вектора, подальший, а відповідно і що задасть певну програму економічному розвитку і розвитку енергетичного сектору, якщо все це буде продовжуватись в тому ж напрямку, то, власне кажучи, «Газпрому» конкурентний газ не потрібен. Відповідно, якби будуть з його боку вжиті заходи, і ми бачимо, що, знову ж таки, підвалини цих механізмів, вони створені, це своєрідний фінансовий зашморг і газовий капкан. З одного боку, якби принада низької ціни на газ, але ми пам'ятаємо, що пункт перший
цієї додаткової угоди до контракту 2009 року, говорить про те, що, в принципі, якби коефіцієнт може залишитись і дорівнювати одиниці. Тобто ціна на газ може залишитись та, яка є, якщо українська сторона, по суті, реально не буде виконувати те, що від неї забажають, там, скажімо, Кремлі чи Намьоткіна. Таким чином, якби, на жаль, в контексті 2013 року говорити про успіхи не доводиться. Економічна сфера, енергетична, вони жорстко тепер стали заручниками проблем політичного характеру. Вони і раніше знаходились в тісному взаємозв'язку. А зараз практично ми бачимо, що ситуація такого дуже короткого повідка. Чому? Тому що, власне кажучи, механізм там щоквартального встановлення ціни, він існував і в контракті 2009 року. Ми знаємо, що кожного кварталу ціна переглядалась, але якщо попередньо це було в такий спосіб, що котування цін на кошик нафтопродуктів визначали ціну на газ з лагом 9 місяців, і якби була зрозуміла логіка, то тепер якби ситуація абсолютного волюнтаризму, я б так сказав. Оскільки пункт 2 підписаного доповнення, він пропонує, відверто пропонує якби визначення коефіцієнта в спосіб відзворотнього. Тобто, щоб ціна була 268,5 з того рівня високої ціни, але для цього потрібно підписати в період між першим і 10 числом першого місяця кожного кварталу відповідну угоду. От. Якщо вона не буде підписана протягом цього 10-денного терміну, то коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто ціна залишається високою. І, власне кажучи, от, тоді стає зрозумілим, що власне ціна прив'язана до чинників неекономічного характеру. Відповідно, все те, що буде пов'язано із політичними впливами, воно буде матеріалізовуватись у вигляді впливів на економіку і енергетичний сектор. Енергетичний сектор, по суті, за таких обставин, і передусім газовий, перейде і практично вже перейшов в режим ручного керування ззовні. Ну, звісно, справа, що, скажімо, низька ціна на газ, якщо вона таки матеріалізується, от ті 268,5 доларів за 1000 кубічних метрів, вона призведе до пожвавлення корпоративної економіки окремих олігархічних груп. Ну, перш за все, тих, які пов'язані із газохімічним сектором, виробництво мінеральних добрив, тобто це групи, які входять в корпоративну бізнес-імперію Дмитра Фірташа, передусім. До певної міри металургія, от, але знову ж таки, якби ситуація не виглядає такою однозначною, тому що для того, щоб здійснювати успішне бізнес-планування, потрібно мати чітке уявлення, що ця ціна буде стабільною, там незмінною чи по якійсь формулі коригованою. Але тепер кожен квартал практично промисловці будуть задаватись питанням, що буде в наступному кварталі. Коефіцієнт буде дорівнювати 0,66, як він зараз може бути встановлений. Тобто ціна із рівня 406 доларів буде 268,5, чи коефіцієнт буде дорівнювати одиниці. Ми розуміємо, це достатньо серйозно впливатиме на виробництво. І те, що стосується, звичайно, проблем, пов'язаних із іншими секторами економіки, то тут теж чіткої ясності немає. І, власне кажучи, заяви прем'єра свідчать також про те, що в уряді ніхто чіткості немає і розуміння. Оскільки було би логічним, що в тому випадку, якщо ціна на газ зменшується, то було би логічним переглянути і, відповідно, знизити ціну на газ для промисловості, для промислових споживачів всередині України. Але ми бачимо, що якби запланований такий умовний алгоритм зниження цієї ціни на газ протягом року.
І стає зрозумілим, що сподіватись на це, напевне, марно, тому що наприкінці наступного року фінансова діра буде ще більшою, аніж поточного року. Тому швидше за все ціна для промислових споживачів не буде такою комфортною, навіть якщо, уявимо гіпотетичну ситуацію, що все ж таки «Газпром» буде постачати в Україну газ по 268,5 доларів. Проте потрібно буде наповнювати бюджет, і ось ті дельти, які будуть виникати, просто уряд якби буде спрямовувати на латання бюджетних дірок. Тому сподіватись на якісь дива від дешевого газу не доводиться. Якщо врахувати, що доведеться робити там і серйозні виплати і тому ж «Нафтогазу», і державі в цілому, то і тим більше.